Всім ще раз доброго дня. Мене звати Гусь Владислав, я студент 4-го курсу групи ФО44. Моя тема дипломної роботи – це вплив середовища на оптичні властивості перовскітних нанокристалів. Науковий керівник – доктор фізико-математичних наук професор Юрій Бойко Юрій Іванович та консультант, член-кореспондент НАН України, доктор фізико-математичних наук Сорокін Олександр Васильович. Я так розумію, перемкнувся слайд. Зараз анотація невеличка. Я почну з того, що у нас дуже активно розвиваються дослідження нанокристалів. І ось останнім часом дуже сильно дослідження спрямовані на дослідження властивостей саме напівпровідникових нанокристалів, таких як перовскіт. Саме перовскітні нанокристали. Загальну будову ви можете побачити на рисунку 1. Вона є загальною для всіх. Така особливість перовскітів – це те, що вони мають велику варіацію і можуть бути дуже різними, дуже багата їх кількість. Тому і всі вони мають різні властивості. Вони синтезуються легко, є доволі багато методів синтезу, і вони є дуже якісними, і вони показують якісні результати. Одні з таких головних це є в нас є метод hot injection та метод повторного садження за допомогою лігандів, які ось продемонстровані на рисунку 2. А на наступному рисунку, це рисунок 3, можете побачити, як саме фотолюмінесценція в цих розчинних нанокристалів відбувається. І вона все залежить від такого параметру, як сам склад перовскіту. Тобто при різних складах перовскіту у нас мають різні оптичні властивості. Ну і ще така основна властивість, це якраз таки ці властивості залежать від самого розміру нанокристалів. Тут детальніше показані саме приклади, як саме залежать ці оптичні властивості. В основному тут від саме складу перовскіту. Тобто у нас спектр поглинання всі залежать від складу перовскіту, вони є різними. Також у нас є, щоб змінити оптичні властивості, у нас можна змінити структуру. Тобто, якщо при зміні складу перовскіту, у нас змінюються оптичні властивості, що буде подальшому показано більш детально. Самі можливості використання цих нанокристалів це вчені так звернули увагу більше у стенціаційних можливостях. В основному це для створення детекторів, тобто стенціаційних детекторів та екранів для отримання у нас якраз таки рентгену фотографій. Вони в основному використовуються в цифровій радіографії, а також в металорентгенографії. Ось тут якраз таки продемонстровано сам детектор, тобто прототип, точніше, детектора, і як саме він використовується у своїй цифровій радіографії. І то, отже, мета моєї роботи якраз таки це виявлення впливу полімерного середовища на люмінесцентні властивості перовскітних нанокристалів різного складу для отримання інтенсивної люмінесценції зі швидкою кривою загасання. І оскільки у нас можливості використання перовскітів є, вони перспективні, дана робота є доволі актуальною. Вона була зроблена, ну, вона зроблена в Інституті стенціаційних матеріалів НАН України за допомогою даного обладнання, а саме спектрофлориметру Люміна і спектрофлориметру Фльютомайн з пікосекундним здвигом. У нас також і були синтезовані. Дані зразки були синтезовані, до речі, новим методом.
який раніше не використовувався. Він схожий з тим, що і раніше, але було додано деякий диметил сульфоксид. Отже, дані розчини ви бачите на екрані, вони мають доволі добру люмінесценцію, і тут можна побачити, як він зі складу. Як сам склад цього перовскіту змінюється. Тобто у нас були бармітні, і ось ближче до хлоридних у нас змінюється сама люмінесценція. Бо, як сказав раніше, у нас оптичні властивості залежать від складу всіх по-різному. Отже, далі ми бачимо зображення трансмісійної електронної мікроскопії нанокристалів. Вони були зроблені за допомогою швейцарських дослідників, дослідницької групи, і вони надали нам такий результат. А як показали результати, у нас якраз таки хлоридні, вони були найменші. Саме кристали, ну тут візуально ми можемо побачити, їх розмір складає середньо 7-9 нанометрів, тоді як в промітних перехідних нанокристалів цей параметр був 16 та 2, від 16 до 20 нанометрів всього. Ці ж наші перескітні розчини перескітів були внесені до різних матриць. Це у нас, я трошечки пізніше розкажу про саме, які самі були матриці. В даному випадку ми можемо побачити, як зразки нанокристалів були внесені в матрицю ПММО. Під дією ультрафіолетового проміння вони мають таке доволі яскраве забарвлення, воно рівномірно розподілене, і самий зразок він рівномірно зосереджений. Ці самі матриці. Ну і самі матриці у нас полістирол, і там поліметилометакомату. Це у нас такі були матриці. І тут показано у нас саме люмінесценція, як у нас воно було в обох матрицях. Тобто це для матриці ПС, це для ПММА. І що тут цікаво? Цікаво те, що от якраз таки для бромідних, тобто для цесій плюмов бром-3, у нас спостерігається однаковий спектр люмінесценції, тобто він схожий як у матриці полістиролу, так і матриці ПММА. Ось. І що ще? Інші у нас, на жаль, відрізнялися як в кращу, так і не зовсім кращу сторону. От серед кращих якраз таки у нас показали цезій плюм бром-2 хлор. Чому? Тому що у нас якраз таки в матриці полістиролу вони мали доволі малу люмінесценцію. Тут можете проаналізувати, наскільки малу. А в ПММА у нас взагалі воно досягало майже таких ж результатів, як у нас було з цезій плюмом бром-3. Ось, тут же наведені в нас дані, які саме максимальну довжину хвилі з люмінесценції, де саме максимум знаходиться, та повну ширину напіввисоти фотолюмінесценції. Ось. І ми переходимо до наступного слайду. Тут же ж у нас наведені криві загасання люмінесценції, знову-таки для матриці полістиролу та також для матриці ПММА. В обох випадках у нас ми бачимо, що цезій плюм бром-3 відрізнився дуже сильно. Він показав найменший час життя, який пов'язаний з тим, що у нас загасання відбулось дуже швидко. От якщо порівнювати, наприклад, цезій плюм бром-3 в обох матрицях, він доволі довгий, і тому у нас середній час життя нанокристалів у нас доволі високий в порівнянні з хлоридними. І що ще тут можна виділити? В цьому тут все. І ми можемо вже переходити до самих висновків, а саме те, що ми проаналізували, і ми зрозуміли, що у нас склад полімерної матриці впливає і доволі сильно впливає, якщо якраз таки ми дивимося на зразок цезій плюму бром-2 хлор.
І матриця сама впливає на положення максимуму, ще не змоги люмінесценції. До речі, я тут ще не зазначив, самі максимуми та ширина, вони є різними. Тобто, якщо подивитися, то вони всі в обох матрицях різні, дуже різні. Тобто тут особливо закономірності не, так скажімо так, не була передбачена. І також у нас ширина, повна ширина напіввисоти також у нас є різним. У когось вона збільшилась, якщо ми вже розглядаємо ПМА, у когось вона навпаки зменшилась. Ось. І ми ще зрозуміли, що ось у нас якраз таки, точніше, зрозуміли та з'ясували, що от і хлоридні якраз таки та змішані нанокристали, вони можуть виявляти неоднорідний склад та складну природу центрів люмінесценції в обох типах рідіменних матриць, що використовувалися до дослідження. І зараз ще раз повернусь до цього. У нас якраз таки хлоридні були, ну, важко проаналізувати, оскільки були невеличкі допущені домішки, які якраз таки вплинули на побудову спектрів люмінесценції даних розчинів хлоридних саме. Цей плюмін хлор-3. Ну і в результаті, що ми маємо? Ми маємо те, що саме в матриці ПММО у нас якраз таки самі кращі проявилися, скажімо так, параметри люмінесценції, та був найкоротший час життя. Ну і найперспективніше якраз таки ДПДЖ досліджень було якраз таки наш зразок цезій плюмін бром-2 хлор, який був саме введений до матриці ПММО, і він якраз таки продемонстрував інтенсивну симетричну смугу люмінесценції. З даними, це саме з максимум 473 нанометрів, шириною напіввисоти у нас 1020 сантиметрів обернених, і середнім часом життя було близько 2,9 наносекунд. На цьому в мене все. Дякую за увагу.